Близько 100 тисяч громадян змінили адресу задля участі у місцевих виборах 25 жовтня. Такі дані озвучують у ЦВК. Який відсоток серед цих людей – мешканці Одещини? Дізнаємося від нашого київського кореспондента Богдана Красавцева. Він на прямому зв'язку зі студією. Богдане, вітаю, тобі слово. Вітаю, студія. Ми перебували на брифінгу в внутрішньому дворику ЦВК, де дуже цікаві звучали тези про нові, скажімо так, правила голосування для внутрішньопереміщених осіб та трудових мігрантів. Поруч зі мною керівник служби розпорядника Державного реєстру виборців Олександр Стельмах. Вам вітання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, є позитивні новини з Одещини? Ми в лідерах? Так, ну дійсно, в Одеській області, якщо дивитись на кількість виборців, які змінили виборчу адресу, Одеський регіон на третьому місці за кількістю виборців, які змінили. І на першому місці за кількістю виборців, які змінили в межах свого регіону. Це може означати, що ми активні доволі в цьому процесі? Ну, саме так. Скажіть, на вашу думку, взагалі нові правила – це ж прогрес, дуже такий вагомий. Ну, насправді, нові правила – це дійсно прогрес, але якщо використовувати їх в межах і в спосіб, визначений законом. Якщо немає ніяких зловживань в цьому питанні, то дійсно це великий прогрес, тому що людина тепер простіше і, голосувати там, де вона фактично проживає, і зробити це дистанційно – це взагалі чудо, да? Щоб це зробити, нікуди фізично не треба було йти. Через електронний кабінет. Так, через електронний кабінет. І тоді, якщо ми наостанок говоримо, то, я так розумію, ще можна перереєструвати для голосування? Насправді, 10 вересня для тих виборців, які хочуть змінити свою виборчу адресу за фактичним місцем проживання, вже ця процедура завершена. І можна її тільки зробити після завершення виборчого процесу з місцевих виборів. А для тих виборців, які мають штамп ІКВИВУ в паспорті, да, і не мають ніякої виборчої адреси, вони можуть це зробити і зараз. А також, якщо виборці хочуть повернутися на своє зареєстроване місце проживання, змінити виборчу адресу, теж ніяких обмежень не існує. Дуже вам дякую. Нагадаю, що ми спілкувалися з керівником служби розпорядника Державного реєстру виборців Олександром Стельмахом. Студія. Богдане, дякуємо тобі за інформацію. Я нагадаю, це був наш кореспондент Богдан Красавцев. Більше ви дізнаєтесь в наступному випуску новин.